Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Рада стати на своєму каналі. Це в мене вже на сьогодні третє по рахунку відео. Але я мушу це хочу це відео зняти для того, щоб мої не відбулося, як завжди, мої котлеї відцвітають, а тоді в мене знаходиться вільна хвилинка. І я вирішила цю хвилинку, годинку знайти. Це є третя катлея, яка у мене квітне на моєму сонячному підвіконні. Вона у мене вдома. Це є прекрасний гібрид. Гібрид катлея Гутата на катлея Харрісоніай. Це я отримала у дівчаток з орхоклубу. Велике їм дякую. Коли я побачила квітування, можливе квітування цієї катлеї, я зрозуміла, що це моє. Квітка лавандова, такий кольор лаванди з рожевим. Гарна така яскрава губка. Сама вона пластикова. Ну, там мої хлопці, як завжди, ну, в мене багатодітна сім'я, всі балакаються, спілкуються. Мені подобається, що вона є довгонога, тендітна, невеликий в неї зовсім крок. І це вже її друге квітування. Перший раз вона проквітла однією квіткою. Квітка була трішки деформована, тому я не знімала відео. Але перше квітування завжди так в основному відбувається. І ось її коренева система. Це я її посадила. Вона до мене така прийшла. До речі, в цьому горщику я її не пересаджувала. Посаджено цераміс і кору орхіату середньої фракції. Коріння тут росло багато-багато, що оцю бірку я забрати не можу. Це у нас є теплиця Орхітмо. І ніби все. А, ще нагадалась, вона квітне вже третій тиждень, тобто квітне вона довго. І аромат мені не дуже сподобався, бо ні, кому подобається аромат трояндове мило камей, то це аромат ваш. Мені аромат не зайшов, вона просто пахне милом камей чистотою. А тепер на цьому все. Слава Україні, героям слава! Дякую за перегляд мого відео. Кому воно стало корисним, ставте вподобайку.